Жителі Чинадієва обурені тим, як працює їхня селищна рада. Любе наше рішення, що ми звертаємося в селищну раду, чи по землі, чи по чому, ми вирішити не можемо, тому що сесія не відбувається. Люди не мають освітлення по вулицях, нема каналізації, нема певних норм, які мають бути дотримані. Люди хочуть бачити, бодай, якусь роботу обранців. Чому ви не відвідуєте сесії? Тому що ви на сесії виносите рішення, які вигідні вам, і не хочете слухати. Депутати ж факт саботування спростовують. Юрій Фесюк каже, що проблема лише в тому, що селищний голова не бере до уваги думку окремих депутатів. Постійно йдуть маніпуляції. Голова виносить на порядок денний питання, в тому числі, які наша коаліція не підтримує. До речі, це є питання, зокрема, реклами. Ми просили їх зняти і просили це питання вирішувати на громадських зборах підприємців, щоб вони вирішували. Якщо вони згідні платити за реклами, за свої бікборди, то нема питань в такому разі після цих зборів. Навіть виноситься це питання на сесію, і депутати хай приймають рішення. Але нас не чують. Також депутат запевняє, що вони, як ніхто, турбуються питаннями благоустрою селища. Такі маніпуляції все проводять, буцімто ми не хочемо робити на розвиток селища, блокуємо людські якісь питання, конкретно розвитку громади, доріг, вулиць. Я офіційно заявляю, що хоч зараз збираються всі депутати і конкретно людські питання по дорогах, по селищу приймають. Ми це просили вже цілий тиждень, просили у голови, але він не хотів їх оддільно виносити, тільки з цими питаннями реклами. І це наша позиція, щоб всі були рівні у рівних правах, щоб нікого якось не пригнічували, що от ми виставляємо і ви маєте приходити і голосувати. У нас вже інциденти були, і фактично вони вже тягнуться півроку. Ми не можемо знайти ніякого порозуміння. Місцеві депутати кажуть, жителі Чинадіївської ОТГ, обравши помічника Балоги головою ОТГ, стали заручниками незрозумілої політики. Йдеться про ручне управління, з якими депутатами можна співпрацювати на розвиток села, а з якими ні. Якщо б в роботу ОТГ не втручали сторонні люди, очевидно, депутати вже давно знайшли правильні шляхи розвитку ОТГ та чесну співпрацю. Але, напевно, це всіх влаштовує.